Це село Оліїв Зборівської громади. Соцпрацівниця Надія Гончаренко розповідає, працює тут 5 років. Каже, обслуговує 5 жителів цього села. Мої обов'язки входить різна домашня побутова робота, обов'язкова доставка продуктів, доставка забезпечення ліками, оплата комунальних послуг, обробіток земельної ділянки 200-х, спілкування, психологічна підтримка. Надія Гончаренко каже, протяжність села понад 20 кілометрів. В середньому до одного з пенсіонерів потрібно йти 40 хвилин. На велосипеді це займає приблизно 20 хвилин, розповідає жінка. Раніше мені як соціальному працівникові важко було добиратися по моїх одиноких, по моїх робочих місцях. Але на даний час з велосипедом нам стало все краще і якісніше, і ми зможемо економити наш час. Надія Гончаренко приїхала до Марії Павко. Їй 76 років. Чоловік пенсіонерки помер 8 років тому, дітей немає. Соцпрацівниця привезла їй продукти та принесла води. Бабця після інсульту, і в неї ліва рука, ліва нога, вона майже не володіє нею. Все треба, все робить, все треба, її треба зварити, і попрати, і помити, і мене, і розчесати, і все. І ще до мене то добре, бо ще можна там попробувати на ті гори з тим велосипедом, її машину треба було дати. До будинку іншої пенсіонерки Марії Дмитрів близько 2 кілометрів, розповідає Надія Гончаренко. Жінці 80, вона також мешкає сама. Слава Ісусу Христу! Слава нові! Як моя Андріївна нині? Як себе почуває? Скучила за мною? Менше більше, та що ночь була, то я не скучила. Я вас повідаю. Що мені допомагаєш, щоб я пропала сама? Такі велосипеди Японський фонд соціального розвитку виділив для всіх соціальних працівників Зборівської громади, каже директорка Центру надання соціальних послуг громади Галина Лукачат. За її словами, зараз 24 працівники обслуговують 176 жителів. З цим фондом почали співпрацювати 2 роки тому, розповідає директорка. За її словами, під час проєкту також надали комп'ютери і планують відкрити відділення соціальної реабілітації. На участь в конкурсі 30 громад зголосилися Тернопільської і Одеської області. Ті ОТГ могли подаватися, де були створені комунальні установи, центр надання соціальних послуг. В нас прийшло сюди на міську раду, на пошту з департаменту соціального захисту, тому що ми їм дали, що в нас створена комунальна установа, і вони зразу ж нам прислали, що є можливість взяти участь в такому проєкті. Діана Ярошенко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопільщина.